Як завжди у цей час вас вітає вся наша команда інформаційників. У студії Наталя Якобсон. Ознайомлю вас з останніми подіями, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло. Про головне. Епідемія грипу серед миколаївських учнів немає, однак від сьогодні школярі на вимушених канікулах. Чиновники кажуть, це профілактичний захід. Таке рішення прийнято на підставі рекомендації міської комісії ТЕБ та за даними моніторингу щодо стану захворюваності учнів у навчальних закладах. У Миколаєві зловмисники викрали авто, потім на ньому людину. За такою легендою, в місті відбулись найбільш масштабні навчання спецпризначенців. Ще одна! Вийшла, пішла відсюди! Пішла, щоб тебе не бачили, поняв? Про те, що це навчання, правоохоронці не знали до завершення операції. Завдяки благодійному проєкту «Серце до серця» в Миколаєві вдалося придбати сучасне обладнання для лікування дітей з вадами зору. Сьогодні його передали до лікарні. І далі про цвітенчі події докладніше. На вимушені канікули відправилися учні миколаївських шкіл. Чим спричинене припинення навчання та чим займаються діти у вільний час – дивіться далі в сюжеті Вікторії Чернявської. Порожні шкільні кабінети та коридори. У миколаївських навчальних закладах із 5 лютого офіційно розпочався карантин. Таке рішення прийнято на підставі рекомендацій міської комісії ТЕБ та за даними моніторингу щодо стану захворюваності учнів у навчальних закладах, отриманих від адміністрацій наших установ. Справа в тому, що станом на 2 лютого у 60% шкіл, а це 42 школи, відсоток захворівших – коливався від 20 і вище відсотків. У міському ж управлінні охорони здоров'я кажуть, епідемії у Миколаєві немає. Рівень захворюваності серед дітей на 75% нижче визначеного порогу. Тож оголошений карантин має суто профілактичний характер. Говорити про те, що сьогодні є така захворюваність, по статистичним даним, у нас підстав немає. Але враховуючи те, що діти все-таки хворіють і за медичною допомогою не звертаються, більшість займається самолікуванням і в школи не відвідують, то, звичайно, необхідність така є. Тому управління охорони здоров'я не заперечували проти введення карантину. Аби діти не витрачали час і не відставали у навчанні, в управлінні освіти розробили рекомендації щодо організації дистанційних уроків. Через інтернет учителі пояснюють матеріал, задають домашні завдання та контролюють виконану роботу. Відповідно, створені всі умови, в нас проведено інтернет, працює Wi-Fi, тому всі вчителі своїх кабінетів можуть працювати дистанційно. Також у багатьох вчителів є свої блоги, як на платформі щоденник.ua, так і на інших платформах, зокрема на платформі Google. І відповідно до цього всі наші учні мають електронні адреси вчителів і працюють дистанційно. Дистанційне навчання під час карантину рекомендоване, але не обов'язкове. Восьмикласники Григорій та Костянтин зізнаються, не розуміють, навіщо навчатись у вільний час. На так звані вимушені канікули у них зовсім інші плани. Завдання – ні. Зачем? Ні. Тільки на понеділок то, що задали, да. А так особо ні. Так, просто дистанційно. Вот гуляємо на Советской, вот, на комп'ютер. Комп'ютери, да, телефони. А от дев'ятикласниця Ганна налаштована вчитися під час карантину. Ну, ми робимо уроки, нам багато задають, ну, як би, продовження учення, тільки домашнє. Віддихаємо там і виходимо на вулицю, от сьогодні вийшли. І, в принципі, все. Головне завдання тимчасового припинення освітнього процесу – ізоляція учнів від контактування один з одним. Але, незважаючи на це, малеча продовжує гуляти вулицями міста та відвідувати позашкільні навчальні заклади. Орієнтовно карантин триватиме до 9 лютого включно. У випадку загострення ситуації термін може подовжитись. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вранці 5 лютого на території олійно-екстраційного заводу в селищі міського типу Березанка сталася пожежа. Загорілося складське приміщення, усередині знаходилося близько 200 тонн лушпиня соняшника. Повідомлення про пожежу надійшло до служби порятунку о 6:09. За викликом прибуло відділення 8-ї державної пожежної рятувальної частини Березанського району. Рятувальники встановили, що горить покрівля складського приміщення. На момент прибуття вогонь розповсюдився по всій площі будівлі.
Через велику площу пожежі 2400 квадратних метрів до гасіння додатково залучили резервне відділення пожежно-рятувальної частини. Вогнеборцям знадобилося близько 7 годин, аби повністю приборкати вогонь. Враховуючи те, що споруда шиферна, дерев'яна решітка, пожежа швидко розповсюджувалась по всій площі. Рятувальникам вжити заходів щодо недопущення розповсюдження пожежі на сусідні приміщення. До гасіння залучалися 2 автомобілі та 10 чоловік особового складу. Додатково використовували 2 трактори від місцевих підприємств. Попередня причина пожежі – порушення технологічного процесу. Постраждалих немає. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві невідомі у балаклавах, погрожуючи автоматичною зброєю, викрали спершу автомобіль, а потім через 1,5 години на ньому людину. Понад 300 правоохоронців та спецпризначенців відпрацювали одразу декілька операцій «Сирена», «Заручник» та «Грім». Відстеживши правопорушників, спецзагін взяв будівлю штурмом та визволив бранцям. За такою легендою в обласному центрі відбулися навчання. Поліцейська спецоперація такого масштабу в Миколаєві відбулась вперше. Озброєні зловмисники заволоділи транспортним засобом. Таке повідомлення надійшло на спецлінію 102. Вони тільки що гнали машину. Двоє незв'язних пішли, писали пістолет до голови, забрали ключі і уїхали на машині. Автомобіль правопорушникам знадобився для викрадення людини. Чоловіка, так би мовити, упакували в автівку. Він нібито заборгував викрадачам 10 тисяч доларів. Утримуючи чоловіка у заручниках, нападники забарикадувались у покинутому приміщенні та вимагали від родичів повернення боргу. Окрім співробітників Національної поліції та управління корпусу оперативно-раптової дії КОРД, у навчаннях взяли участь поліцейські охорони, районних відділів, патрульні, наряд тактико-оперативного реагування, вибухотехніки, рятувальники та медики. Оперативний штаб приймає рішення брати будівлю штурмом. Заручник звільнений, викрадачі у кайданках, постраждалих немає. Дивилися, як у нас є злагодженість різних підрозділів. На мій погляд, ми спрацювали досить на високому рівні, але були певні недоліки, які в подальшому будуть відпрацьовувати для цього і проводились ці навчання складні. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральному районному суді Миколаєва сьогодні продовжили розгляд справи Миколи Романчука. На судове засідання щодо тяжби проти екс-заступника очільника області з'явився тільки один свідок. Суд заслухав першого заступника голови Єланицької районної державної адміністрації Ольгу Гуліну. Прокурор запитував, чи виступала вона посередником між підприємцем Максимом Галамаздіним та екс-першим заступником голови обласної державної адміністрації Миколою Романчуком. На запитання прокурора свідок відповіла – не пам'ятає. Чи давали ви контактний номер телефону Романчука, Галамаздіна, представнику того його роботи? Під час допиту з'ясували, що дозвіл на розробку кар'єру був виданий іншій фірмі ще 10 років тому. Ми хотіли запросити одну і другу фірму. Чому та фірма не працює вже 10 років, якщо вони сьогодні мають досвід, чому вони не працюють? Суд мав заслухати в якості свідка і Михайла Соколова, який на той час обіймав посаду першого заступника голови обласної ради. Але він до суду не з'явився. За даними прокуратури, Михайло Соколов наразі перебуває у відрядженні. Якщо він на зв'язку, він відрядження. Він на зв'язку, він повідомляв про те, щоб канцелярія мав подати документи з того, що він заповнив. Судова тяганина навколо справи Миколи Романчука триває вже 1,5 роки. Наразі у засіданні оголошено перерву до 12 березня. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Обласна офтальмологічна лікарня отримала нове обладнання для діагностики та лікування дітей з вадами зору. Кошти на оновлення устаткування збирали волонтери під час акції «Я хочу бачити життя». Щільові лампи вже встановили в приймальному відділенні та в дитячому кабінеті. У рік до лікарні звертається більше 5 тисяч маленьких пацієнтів, і майже кожен потребує обстеження на цьому обладнанні. Щільова лампа – це як фонендоскоп для терапевта, педіатра. Тобто це те обладнання, яким ми користуємося ежедневно, многократно. Відповідно, на цьому місці раніше стояла достаточно старая, изношенная, советского производства, с тех времен, 60-х лет, щелевая лампа. И, в общем-то, сравнивать их, конечно, невозможно. Головний лікар обласної офтальмологічної лікарні каже, обладнання для діагностування безпосередньо впливає на якість надання допомоги пацієнтам. Удобство и качество оптики, ну, оно несравнимо. Соответственно, чем лучше оборудование, тем больше мы можем увидеть, тем более качественно мы можем провести диагностику патологии органа зрения, ну и, соответственно, оказать помощь на более высоком уровне. Потому что чем выше качество диагностики, тем выше наше качество оказания помощи. У 2017 році Всеукраїнський фонд «Серце до серця» організував 12-ту акцію. Кошти по всій країні збирали саме на обладнання для офтальмологічних лікарень, тож заходи відбувались під гаслом «Я хочу бачити життя». У нас було дуже багато волонтерів, дуже багато мероприятий, фінальні концерти по всім вузам, школам, по областям, районам. І я дуже рада тому, що акція набирає обороти. І от в прошлом году була найбільша сума за всі 12 років проведення зібрана. В ході акції «Я хочу бачити життя» в Миколаївській області зібрали 194 тисячі гривень. На ці кошти закупили та вже встановили в лікарні 2 щільові лампи. Та ще 3 інші апарати згодом привезуть до лікувального закладу. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Кращих спортсменів та тренерів нагороджували в Миколаївському регіональному центрі «Інваспорт». На 24-й церемонії побувала наша Олена Міщенко. Протягом минулого року миколаївські спортсмени з інвалідністю брали участь в 49 чемпіонатах України, виступали на Дефлімпіаді в турецькому Самсуні, чемпіонаті світу. Приїхали 5 чоловік, завоювали 7 медалей. Це достойне таке виступлення наших миколаївських спортсменів. Але, пожалуй, от у нас дуже цікавим був момент на чемпіонаті світу. Виступив дуже добре наш сліпий спортсмен, наш єдиний сліпий спортсмен В'ячеслав Халіменчук. Він завоював, ми навіть не чекали по армспорту, він став чемпіоном світу. Учасників Дефлімпійських ігор нагородили спеціальною відзнакою «Кращий спортсмен року», яку запровадив Миколаївський центр «Інваспорт». Сергій Баєв – футболіст. У Дефлімпіаді брав участь друге. Саме він є автором вирішального голу у грі зі збірною Єгипту, що дозволив українській збірні потрапити до фіналу. Команда вибрала срібло, поступившись господарем поля. Як розповів Сергій Баєв, такий результат залежав від злагодженої гри всієї команди. Це раніше не бачив команда. Когда 2009 поступили играть, было очень тяжело. Любой выход на поле, любая команда тяжело играть. Нет, команда слабая. У всех, команды сильные. Просто есть команда, если дружно, как семья, то она будет все время выигрывать. Номінацію «Сильні духом» отримала Юлія Павленко. Дівчина займається тхе-квондо 3 роки. В 2017-му вперше брала участь у Дефлімпіаді. Медалі не привезла, однак сподівається покращити результат наступного разу. Опит, прежде всего, спортивний опит. Я увидела многих спортсменов своего вида спорта и оценила свои возможности, так сказать. Это пригодится мне в будущем. Но вот по себе, для себя я сделала вывод, что нужно работать больше над техникой. Одним з призерів минулорічної Дефлімпіади був плавець Віктор Конкін, якого до змагань підготувала Тетяна Ільїна. Вона отримала визнання як кращий тренер. На сьогодні разом з чоловіком тренує групу з 20 плавців з інвалідністю, серед яких олімпійські чемпіони та призери.
Мы начинали со здоровыми спортсменами. А потом в нашей команде появились мальчишки, которые с ограниченными возможностями. И так вот мы все плавали в одной команде. И мы сейчас даже детей не разделяем. На Паралимпийские игры у нас ездило 5 человек от Николаева. Я думаю, что выступили мы довольно успешно. То, что мы планировали, мы как бы, ну, можно сказать, почти на 90% показали. Приймали і подарунки. Фехтувальники отримали спецобладнання на загальну суму 50 тисяч гривень. Кошти депутатські. Якщо чесно сказати, то у нас депутати все-таки звертають свою увагу і на наших спортсменів. Минулого року більше, ніж 3 мільйони коштів було направлено саме на придбання спортивного інвентаря для наших спортсменів за рахунок депутатських повноважень. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Наслідки децентралізації, які досягнення мають українські ОТГ та над чим ще слід попрацювати, про підсумки 2017-го та плани на 2018 рік розповіли нашим журналістам у столиці під час прес-туру в рамках програми «Добре» міжнародного проєкту, який підтримує реформу децентралізації в Україні. Лідерство та управління, бюджетування, надання послуг та участь громадськості. За цими 4 критеріями застобальною шкалою оцінили ефективність роботи українських ОТГ, що співпрацюють з програмою «Добре». Такий індекс потужностей автори проєкту розробили за дорученням Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Показники поки що невтішні. Ми проводили останню оцінку наших громад влітку, і ось ви бачите деякі з результатів. Для всіх наших 50 громад середній бал складає 22,8 зі 100. В трійку лідерів увійшла Баштанська громада з Миколаївщини, яка набрала 33 бали. Загалом програма «Добре» працює у 7 областях України з 50 об'єднаними територіальними громадами. Серед них 7 ОТГ з Миколаївської області. Керівник програми «Добре» зауважив, що найбільшою проблемою майже в усіх громадах залишається пасивність людей. Мушу вам сказати, що з 4 секторів, 4 компонентів участь громади набирає найменшу кількість балів. Оцінюючи потенціал громад Миколаївщини, Берерід зауважив, що вони мають менші початкові спроможності через невеликий розмір. До того ж, деякі дуже повільно долучалися до реформування, проте згодом вийшли на кращий рівень. Є зрушення із матеріальної точки зору і з духовної точки зору. Наприклад, з матеріальної ми бачимо і покращення інфраструктури, покращення шкіл, дитячих садочків, розвиток спортивних ігрових майданчиків. Втім, одна з найбільших проблем ОТГ – небажання молоді залишатися у селах. На цьому наголосив міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко. Причина – відсутність роботи і гідної заробітної плати. Саме на цьому мають зосередитись новостворені громади. Якщо він там не може прослаштуватися, якщо там економіка стоїть і крім пошти сільської ради нічого немає, то, звичайно, дуже важко знайти таку роботу. І в цьому плані дійсно, якби от, ті зміни по децентралізації, які є, мені здається, що дуже великий мають мати ефект на розвиток активності місцевої економіки. В рамках проєкту «Добре» у 2018 році розпочнуться тренінги з процесу закупівель для ОТГ. Восени запрацює програма з прозорості бюджетів, будуть створені нові місцеві ради молоді та розроблені стратегічні плани. А в червні цього року відбудеться другий тур оцінювань, який має показати, чи вдалося громадам підвищити свої результати. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 13-річна дівчина-підліток, граючись на подвір'ї, засунула ногу між пруття металевої решітки лавки, а ось дістати не змогла. Допомагати дитині довелося миколаївським рятувальникам. Подія трапилася біля житлового будинку на вулиці Передовій Інгульського району. На місце виїхало відділення аварійно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС. За допомогою гідравлічного різака розжиму рятувальникам вдалося розсунути пруття решітки і вивільнити ногу дівчинки. На стан здоров'я дитини ситуація не вплинула, тому дівчинка медичної допомоги не потребувала. Наразі це всі новини, про які хотіла вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та області. Намагаємося першими вам про них повідомити. Лишайтеся з нами надалі. Приємних особисто вам звісток.